Можете дивитися, приймати. Так, ну, знаєте, що ж, це можна не знати, так?
це теж бачу. Ну, будь-яка людина подивиться, будеш мав здоров'я і добра, дякую, що прийшов. Будь-яка людина. Там же можно закрывать? Шикарна виставка в редакції. Бачимо, що відвідувачі дуже цікавляться Валерію Степановичу. Значить, кажуть, коли при погляді на чужу фотографію ви хочете бути автором цієї фотографії, це мистецтво. Чесно скажу, що відсотків 50 я хотів би бути на вашому місці, сам фотографувати. От приїжджали до нас спостерігачі на вибори із Македонії і були Словаччини. То ми розмовляли, половину розмови було про вибори, половину розмови було про вашу виставку. Вони ходили буквально, вдивлялися, хотіли, навіть буквально влазили в ці ваші фотографії. Їм так це подобалося, вони питали, де це. Перекладачка розказує, що регіон Волинь детально це пояснювала. Ви про це не знаєте, але це вже було суперово. Ви назвали виставку «Моя Волинь», мені здається, це можна назвати «Моя душа Волинь». Тому що людина фотографує те, що вона найбільше любить, перш за все. Ви тут показали, яка у вас висока душа, але, Валерію Степановичу, я з колегами підготував вам такий сюрприз. Я знаю, що ви фотографуєте, ви їздите по всьому краю, ви спілкуєтеся з дуже багатьма людьми, ви дуже цікавий співрозмовник, з вами можна йти і на полювання, з вами можна йти і в бій, і з вами можна просто посидіти і поговорити про як сходить чи заходить сонце, ви вмієте дуже багато розповідати. А я знаю теж одну людину, яка надзвичайно любила цей світ. На жаль, цієї людини немає. Вона загинула героєм під час АТО. Я шкодую, що ви не зустрілися з цією людиною, але ми вирішили зробити такий сюрприз, щоб ви зустрілися принаймні сьогодні з людиною, яка подарувала Ігоря Упорова, героя АТО, який теж робив шикарніші знімки. У солдата Ігоря Упорова була душа фотографа, є мама пана Ігоря. Пані Тамара, от пані Тамара, ми вам даруємо ще раз ці фотографії. Ви прийшли, подивилися на фотографії, можливо, скажете кілька слів перші для пана Валерія Мельника. Я хочу сказати, що дуже гарно. І справді велика людина таке може відтворити таку природу. Я не знаю, що казати. Дуже приємно. Дякую. Давайте поаплодуємо. Пані Валентина Штенько, скаже кілька слів від імені редакції. Ну, я не дуже так офіційно, бо ми спілкуємося на ти. Почти стіни не зовсім пристосовані до виставок, але вже багато років поспіль вони ніколи не бувають порожніми. Але, направду, жодна з тих попередніх виставок, які були також цікавими і гарними, і просто прекрасними, так ось жодна з тих попередніх виставок не створювала стільки доброго настрою і так не піднімала градус працездатності, як нинішня виставка, бо коли сюди заходиш і дивишся на ці фотографії. Щиро скажу, що я тобі по-доброму заздрю, бо перш ніж подивитися на ці кадри і зупинити мить через об'єктив, я знаю, що ти мав можливість сприймати все це на повні груди, у повне серце, широко розплющеними очима і відкритою душею. Тому справді ти можеш гордитися тим, що ти зробив, бо коли людина дарує іншим радість, то це, мабуть, дуже добре і здорово. Ну і ще коли ту виставку монтували, і вже потім, коли вона от з'явилася тут перед нами, мені весь час приходять на пам'ять слова, які колись ще в юності запали в душу, і які, мені здається, разом з тим пташиним співом можуть проілюструвати, ну, принаймні, третину цих фотографій. Волинь, Волинь, моя поліська ладу, як в тебе рідно, синю, лебедину, мені з твоїх маїв і листопадів білі летерни і пекла калина, є листопад.
Мені журили верби над ставами, поклавши віти на затишні плеса. В неспокій мій досвітніми вогнями світила мужньо моя вічна Леся. Має тут склоніжна фотографія. Волинь, Волинь, озорока мавко, з косами, ніби пригорінське жито, з тобою віпені кохати палко, і дня мені без тебе не прожити, до тебе віднести пекучу втому, від тебе пристрасть і солодку знаду, щоб знову вертати до батьківського дому на мудре слово чи терпку розраду. Волинь, Волинь, моя одвічна втіха, із хлібом з сіллю на ляних обрусах. Я знов дивлюся з-під твоєї стріхи, як далину гойдають дикі гуси. Я довго, ненаситними очима, вбираю твою щедрість в спрагле серце. І вік мені носити за плечима краси землі, що батьківською зветься. Вітаю тебе, Володимир. Це вірш Валентини Сергіївни. Є від автора. Це вірш від Валентини. Я хотів сказати, що Ліна Костенко присвятила вірша для Валерія Степановича Мельника. Там є такі слова: «Я дерево, я ліс, я все, що я люблю. І в цьому є моя найвища сутність». То справді про вас. У нас є представники влади. Віра Юріївна Помоляк-Зелінська. Держадміністрації, заступник начальника відділу інформаційної політики, так? У нас кілька слів, будь ласка. Я сьогодні рада і щаслива бути на такому мистецькому заході. Я думаю, що всі волиняни горді з того, що ми маємо такого земляка, маємо такого фотомитця, фотохудожника, тому що сказати, що це фотографія, це не сказати нічого. Адже кожна фотографія – це справжній шедевр, це справжня картина. От Валерія Степановича є талант в потрапляти в особливе місце, в особливий час, і талант в, здавалося б, буденному побачити прекрасне. Ми бачимо сьогодні це на цій виставці. От, я горда з того, що і в моєму особистому архіві є фотографія Валерія Степановича. Він знає про це і кожен раз, як то кажуть, дарує такі свої маленькі шедеври. От, я хочу побажати вам і далі не загубити свій талант, його розвивати і дарувати нам своє мистецтво. Спасибі, Мирона. Спасибі. Прийшли на відкриття виставки друзі Валерія Степановича. Можливо, хтось наважиться сказати кілька слів? Пане Сергійовичу, будь ласка. Валерія я знаю дуже давно, коли починав працювати на Волині. Він своєрідна людина. Він, якщо за щось береться, він робить це на високому рівні. Або взагалі нічого не робить. Або нічого не робить. От, я колись підказав йому кілька книг про природу. Він зробив ці книги. Ці книги – це можна вважати шедеври. Так само він зробив фотоальбоми про Волинь. І ці фотоальбоми теж можна вважати шедеврами. Це він доказує тим своєю виставкою, яку він сьогодні тут представив. Прекрасні фотографії, ну, своєрідний погляд такий. От я думаю, що читачі Волині, які будуть приходити в редакцію, вони будуть оглядати цю виставку уважно і будуть цим захоплюватися. Йому ж я хочу побажати в творчості, щоб і надалі так були такі прекрасні твори. Я хотів би показати ось у Волиняці фотографію, яка не війшла в виставку. Я дуже хотів, але ми колегіально її намістили, а фотографія така... Ну, може, в нього так представлено. Спеціально, щоб чоловіка в настрої псувати. От, але якщо серйозно, от, і Олександр Олександрович дозволить, то я скажу, що ця виставка насправді не відбулася би, якби не позиція, наполегливість головного редактора газети «Волинь Нова»,
який, якщо мені пам'ять не зраджує, 5 разів брав мене в оберти на тему, значить, коли буде виставка. І п'ятий раз це вже було не браття в оберти, а це був ультиматум. В газети «Ювілей» має бути виставка. От, і це все закрутилося. Виставка з'явилася ще й завдяки тому, що певна частина робіт тут, вона надрукована за фінансової підтримки редакції. От, і дальшим розвитком цієї фінансової підтримки буде те, що ці роботи, які надруковані були коштом редакції, вони залишаться в редакції. Журналісти розберуть їх для оформлення своїх кабінетів. Сподіваюся, що ця енергетика, яка є в цих роботах, буде нагадувати їм про те, що є дві справжніх краси в цьому житті. Це краса жінки і краса природи. І те створено нашим творцем. І те починає грати новими іскрами, новими відблисками, новими гранями, коли звертається зацікавлений погляд. І те це є тією цінністю, яку треба берегти, треба шанувати, треба розуміти, що саме воно є основою, ці речі є основою нашого життя. Що стосується фотографії, немає з моєї точки зору гірших авторів, які починають десь самі про свої твори говорити. У вас є можливість подивитися ті всі роботи, оцінити їх належним чином. Скажу лише, що це десь якась маленька дещиця з того, що відзнято насправді, і, скажімо так, десь вибраний ракурс лише, тому що є певні виставки готові. Зокрема, є виставка, яку можна було би назвати там «Очі волинської журналістики 2». Так, минула виставка безслідно зникла, 106 портретів, журналістів, які виставлялися в будинку просвіти, вони безслідно зникли. Ця виставка повністю зникла, так, і всі спроби знайти цю виставку так і не увінчалися успіхом. Так? Якщо заживо крадуть твої фотографії, не знаю, успіх, не успіх, але вслід за виставкою вкрали і всі фотоапарати, якими ці фотографії творилися. Фотоапарати і фотографії, ті, які вкрадені, бо Бог з ними. Залишилися добрі очі тих людей, які дивилися ту виставку. Залишаються добрі очі колег, які підтримують в цій справі. Тут, зокрема, Валентина Сергіївна Штенько так скромно притиснулася там до дверей, коли ця виставка монтувалася, першопочатковий варіант, вона вийшла тут, скопала так нас, що боліло все боліло. І концептуально виставка з'явилася саме в такому варіанті. Валентина Сергіївна, спасибі. Спасибі Сергію Новомуку, Кості, Анатолію Миколаєвичу, Юрі, іншим колегам, які тут лазили по стрімянках, допомагали розвісити це все. Спасибі іншим колегам, які говорили добрі слова. Я себе дещо ніякого відчуваю від такої уваги. Думаю, що
буде краще, як ця увага буде переключена, власне кажучи, на те, що сьогодні тут і зібрали людей, на фотографії. Дякую за увагу. Пане Валерію, розкажете, поділитесь вашою новим планом. Ви мені розказали, у вас така фантастична ідея, і я боюся її озвучити, я це знаю. Може, ви всім озвучите? Ну, давайте спочатку зробимо, а потім. Так, а потім. Добре, я тоді тримаю язик за зубами, я кажу. Ще я про це знаю, можливо, пан Микола Борис Павлович ще скаже кілька слів. Ой, він... Валера правильно сказав, що це дуже маленька дичниця тих фотографій, що тут висив. Це крім природи, він страшний ще портретист. Він любить, його була виставка портрети, він нікого не будь, а всіх журналістів. Там навіть в мене була два портрети, да? А, я себе бачив там. Да, я трошки нижче пущу. Ми бачили, щоб він, я там був, да? І він, крім портретів, ще любить жанрові знімки, страшенно любить. І ще любить знімати дівчат молодих. Він зараз, Колись любив знімати, зараз тільки подавав. Не треба припинятися, зараз він так от точно. Він веде гурток, фотогурток в університеті, і там є аж 15 молодих дівчаток і всього 3 хлопці. А як ви думаєте? От хай тепер оправдується. Ну, я вже його дуже давно знаю, ще з часів комуністичного режиму. Ми тоді, надзвичайно багато кіностудія, маю на увазі, робили фільмів, дуже багато робили фільмів. І це основні замовники був оцей будинок, партійні органи, міські органи, міліція замовляла нам сільське господарство. І я не знаю, хто нам тільки не замовляв. І треба було б точніше, що місце видавати 2-3-4 фільми. Хто писав тексти до цих фільмів? От він стоїть. Писав тексти. Буває так, що там... Сценарії. Да, сценарії. І, да, сценарії писав. І над режисурою працював. Буває так, що я йому подзвоню, а він там жив трошки, де кіностудія. Ми там в підвалі, а він на першому поверсі. Я кажу, є робота. Він в майці, в трусах, в тапочках приходить в кіностудію. Бере роботу, йде, ну, я йду за пару днів зробиш, йде там за пару, він вже на ранок приносить сценарій. І ви знаєте, от з цих фільмів, казалось би, на замовлення фільми, да? Ну, це заказуха, це гроші і так далі. І ми серед цих фільмів навіть мудрились посилати, ці фільми на міжнародні фотоконкурси. І от «Зелений пасіон» фільм, де він був і режисером, і сценаристом, здобув гран-при на міжнародному фестивалі. Так що це, ви знаєте, хороша штука замовлення. 15 країн, 137 робіт. Так. Да. Так що, о, хотів би я тобі, знаєш, пожелати також, щоб ти все життя черпав натхнення, знаєш, в галузі кіно, та і фото, і фотомистецтво. І через це я вирішив тобі подарити на цей пам'ятний день ложку. Тут природа, тут пташки. Ви знаєте, недавно була в нас засяга, Раїса. Там дуже здорово. Раїса не дашківська була, так, почекай, що моя шляпа. Раїса не дашківська була, так. І я їй теж ложку подарував. Ви знаєте, вона посвітила, заплакала. І так дякувала. От вона Раїса не дашківська була, вона калядарчики подарила. На Раїсу. А от не знаю, чого ти не плачеш. Ну, ти великий, а великому кораблю велике плавання. Дякую. Це надзвичайно приємно від моряка почути. Я не буду переповідати біографію Валерія Степановича, але вперше ім'я Валерій Мельник я почув, що коли був дуже далекий особисто від журналістики. Валерій Мельник тоді працював в молодіжній газеті. Я розумію, впевнений, що до цього часу дуже багато людей вони пам'ятають і знають Валерія Мельника як людина, яка переймалася екологічними проблемами, проблемами природи. Згодом Валерій Степанович працював в Волиньлісі, знову така деталь. Свого часу прес-служба Волиньлісу була визнана місцевим рейтингом найкращою. При тому, що Валерій Степанович працював тоді один, а в прес-службах інших великих адміністрацій там були цілі штати. І знову таки, мабуть, Валерій Степанович залишив по собі вже слід на цій землі. Він провів титанічну роботу літопис Волинського лісу. Ти розумієш, що було співавторство, але всі знають, хто справжній автор тієї книги. От. І знову, я розумію, що тоді вже було захоплене Валерій Степанович одне величезне захоплення, любов, і до цього часу не є, любов до природи. Зрештою, він тоді, можливо, ще робив не настільки професійний рівень був знімків, але
дивлячись на цю виставку, неможливо не відзначити, от я як колега, неможливо не відзначити високий рівень, професійний рівень фотографа, професіонала. Успіхи. Я позовку до залу, я дивлюся знімки, мені теж хочеться бути в цих місцях. Сергій Назарович. Я хочу привітати нашого колегу з черговим успіхом. Справді багато фотометецьких робіт дивує. Це ж, я думаю, що вони ніби так сприятні, бо вони позують, коли так. А насправді, виявляю, скільки треба зробити фотознімків, скільки сотень фотознімків, щоб, наприклад, тут так, як артиста сфотографувати, а є дивовижні кадри, там, розумію, черепахи. Така природа, що навіть ті, хто дуже любить природу, і буває не часто, фактично такого кадра за життя не зможе побачити. Зможе побачити тільки фото Валерія Степановича, який і жасівка сидить днями, добами, місяцями. Я знаю, що за деякими знімками він ходив місяцями, спостерігаючи, шукаючи ту пильну пташку. Завдяки йому, думаю, що не тільки ви, Україна, навіть світ бачить, яка багата наша природа, дивовижна краса. А найвеселіше, Сергій Назарович, було, я тут не виставляв значить, тих зубрів. От, як довелося знімати зубрів в віддаленому місці, в лісі, єгір заліз, залишив, напився. От, я бачу, що мороз міцніє, десь вже мінус 13. Ну, паніки не було, тому що професійні були чоботи, професійний кожух. Я знав, куди я був вдягнутий так, як професіонал. Я розумію, що вдома, що буде робитися вдома? Поїхала людина до лісу. І немає. Достаю телефон, а там немає покриття. 9 годин вечора, 10 година. От. І от, можливо, десь комусь з нас, колеги, знадобиться цей досвід. Значить, я поставив телефон і почав ходити по галявині. Міряти її. Значить, туди-сюди. І в одному місці, ви не повірите, з'явилася рисочка. Робиш крок, сюди рисочка пропадає. Робиш крок, сюди рисочка пропадає. От з цієї точки я набрав директора господарства. Кажу, Петро Володимирович, ти де? Кажу, сиджу в засаді, там на браконьєрів, значить, називає зовсім протилежну частину от, да, господарства. А що там трапилося? Кажу, да от, ну те, що він казав, значить, я опущу цю частину. Ті всі оцінки, епітети. Ну, але каже, Степанович, не переживайте, там недалеко, там, значить, якісь там з 1,5-2 кілометра. Вийдете, повернете наліво, потім повернете направо, потім, значить, повернете ще так, значить, так. А там далі, значить, ви вже знаєте. От, ліхтаря немає, лісовозна дорога розбита. Так, одна лісовозна, друга лісовозна. Сніг скрипить, от, виходить добре. Ну, мушу сказати, що ніколи з таким величезним задоволенням не спостерігав лампочку, світло лампочки на далекому ліхтарі. От, як тоді все-таки, що ага, що значить. Ну, в цьому місці, тільки в одному місці там могло світити, але ми пішли по цій дорозі. Вибач, Сергій Назарович. Ти зараз... Я лише нагадаю, що для молодших колег, це унікальна людина, унікальні журналісти. В журналістику він так цікаво йшов, наприклад, щоб він був репортером. Сьогодні репортерів у нас і немає фактично таких живих репортерів. Він ще тобі написати репортаж про парашутний спорт, записався парашут, він вже сказати парашут і стрибнув, і написав репортаж, першим стрибати новину. Колись ми сиділи в одному кабінеті і майже за одним столи поруч. Я йому казав, Валерій, він писав такі гарні замалювки про природу, і займався природою багато, мисливець. Почни писати книгу свою, але він казав, що ні, журналіст книг своїх не пише, він просто працює задля газети. Але хочу сказати для всіх журналістів, який це великий скарб, коли журналіст назбирує журналістський досвід,
І от говорить нам такі книги, як подарував Валерій Степанович, вашого редактора, підтримувати в своїх журналістах не тільки той потрібний нам 100 рядочків, 150, 200 сьогодні журналістів, а на жаль, дуже консумсьована, немає жанра, проблемного аналізу. Але підтримувати оцей літературний дар письменницький по кожному журналістові при досвіду живе великий талант письменника. А тут ми бачимо, що і фотомиця, і кіномиця, і це хороша основа для будь-якої творчості. Успіху, дякую. Спасибі. Дякую. Мене пан Жову. Хтось хоче ще сказати тільки сьогодні? Можливо, тоді, пане Валерію, бажаю, щоб відбулося дві мрії. Перше, щоб ми відкрили виставку вашої ідеї, не кажу про що, а друга, як ми розмовляли про нашого колегу, який ви теж так по-білому щиро заздрите, яка пройшла теж майже це все. Правда, у нас є з вами така одна спільна мрія? Я за те, щоб у нас булася. Давайте поаплодуємо пану Валерію Мельничу. Колеги, дякую за добрі слова. Треба, я думаю, їх скорочувати, бо починаєш себе почувати, як на генеральній репетиції. Запрошую подивитися, власне кажучи, те, що виставлено на ваш суд і на ваш осуд. Якщо є запитання, значить готовий відповідати. Олександр Олександрович тримає тут, частину робіт, які вони не війшли, тому що просто місця не було можливо комусь таке. Це буде цікаво. Місце знайде обов'язково. Я кажу, серце крайнесь вибирати, що вішаємо, що не вішаємо. Є запитання, Валерія Степановича? Тоді в мене є одне запитання. Ваша улюблена фотографія цієї виставки? На цій виставці, мабуть, мальви під Лесиним вікном. Це білий будиночок Лесі Українки. Там, де вона на солярії приймала сонячні ванни. А скільки оленів тут виробили, щоб затанцювати? Як правило, зйомка, якщо робиться, було святкування ювілею в Волині, так, якщо десь тебе тема трошечки зачіпає, то я, як правило, за час фотозйомки роблю сотні кадрів. Там, Волинь, то відснято десь кадрів 800. Раніше Борис Павлович знає, що якщо на плівку один хороший кадр був на 35 кадрів, то це хороша плівка. Два кадри вдали. Це практично ніколи не бувало. Три кадри такої удачі вже практично не могло бути. Зараз десь співвідношення до того, що можна показувати, і до того, що знімалося, один раз став. Я скажу, Олександру Олександровичу розказував, що знімав один день. Фактично з ранку до вечора я знімав легенів в одному місці. Так, відзняв 1300 кадрів, злив, прийшов додому, злив це все на комп'ютер, подивився, а там немає жодного кадру. З горя, Ігор Степанович, так признаюсь чесно, зняв я стрес. Після того всього, махнув рукою і пішов спати. Все-таки вранці додумаю, день пропрацював, не може бути, щоб взагалі нічого не було. Далі пішов аналіз того незнятого матеріалу, десь там щось обрізалося, якісь куски з якихось кадрів бралися фрагменти, виявили, що такі 29 кадрів є. Все, тут дещо їх представлено. Під води їх фотографувати там далі? В різні тут є найрізноманітніші. Найрізноманітніші, так.
А все, в принципі, значить, тут фахівці бачать, фахівці, які дивляться це все, вони бачать, що дуже багато є видів, які занесені до червоної книги. Значить, до червоної книги. Невеликий знімок, там на якісь її подивитися можна, там можна звернути увагу, він абсолютно цей знімок, ну, нічого такого гарного немає, там просто сидить сіра пташка. Ну, насправді це гуска. Дика сидить на гнізді. Я не знаю, щоб хтось в Україні такий кадр зробив. В дикій природі, як дика гуска висить. Надзвичайно патологічно обережний птах. Ми того птаха постійно тренуємо, в тому числі і я під час мистецького сезону, якщо є можливість. Безуспішно, так, в основному безуспішно. От. Ну, а все остальне праця. 99. Якщо звести так от, значить, все в принципі дуже просто. Побачив, навів об'єктив, кляснув, може буде щось. Але, як правило, нічого немає. Як правило, флешка поповнюється геніальними кадрами. І що не кадри, то він все геніальний, і потім додому приїжджають. Все це треба було б викинути в корзину, але викидаєш тільки явний технічний брак, бо потім, ну, можливо, десь воно ще колись і залишиться. Чи не будемо?